Всім привіт! У найближчі 15 хвилин поговоримо про новини одеського спорту. Сьогодні у програмі борець вільного стилю Василь Михайлов став п'ятим спортсменом від Одеської області, який звивав ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо. Гандбольний клуб «Одеса» вперше звивав бронзові нагороди вітчизняної чоловічої гандбольної суперліги. Юрінський баскетбольний клуб «Хімік» громить Одесу у заключному матчі регулярного сезону у вітчизняній суперлізі. Одеський баскетбольний клуб «Біпас Дюшор» поступається колективу «Старий Луцьк університет» у третьому матчі півфінальної серії плей-офф у вищій лізі. Одеський «Чорноморець» грає в Миколаєві в нічию із місцевим муніципальним футбольним клубом. А тепер про все це докладніше. Борець вільного стилю Василь Михайлов став п'ятим спортсменом від Одеської області, який звоював ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо. Цього почесного права підопічний Андрія Панаїтова та Петра Карабаджака досяг на світовому олімпійському відборі, який проходив у Софії. У фінальному поєдинку вагової категорії до 74 кілограмів Василь Михайлов з рахунком 2-6 програв білоруському спортсмену Магомед Хабібу Кадімагомедову та завоював срібну медаль. Однак цього вистачило, аби потрапити до складу Олімпійської збірної команди України. По ходу змагань 25-річний уродженець Тарутіного Білгород-Дністровського району Одеської області переміг бронзового призера молодіжного чемпіонату світу 19-го року Б'ян Бадорджа Бат-Ардени з Монголії 6-2, потім здобув дві дострокові перемоги над Аюбувом Баражем із Тунісу 10-0 та естонцем Аймаром Андрусе 11-0. А у півфінальному поєдинку одеський спортсмен з рахунком 4-2 переміг ізраїльтянина Мітчела Луїса Файнсільвера. Що й принесла Василю Михайлову бажану путівку до Олімпійських ігор в Токіо цього року. Перша ракетка України Еліна Світоліна успішно стартувала на крупному міжнародному турнірі серії WTA в італійському Римі. У другому колі змагань 26-річна одеситка в трьох сетах перемогла американську тенісистку Аманду Анісімову 2-6, 6-3, 6-4. Звітна зустріч тривала трохи більше півтори години. Українка оформила 7 брейків, а на своїй подачі програла 6 геймів. У вирішальному сеті Світоліна лідирувала 5-2, не зуміла подати на перемогу, після чого взяла гейм на подачі суперниці. Для тенісисток це був третій очний поєдинок. Світоліна виграла в першому їх матчі в Цинциннаті у 18-му році, а Анісімова святкувала перемогу в минулому сезоні в Досі. У третьому раунді італійського турніру з призовим фондом майже в 1,8 мільйонів доларів суперницею Еліни Світоліни стане експерша ракетка світу іспанка Гарбіня Мугуруса. Фінішував чемпіонат України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги. Для визначення переможця та призерів цьогорічного сезону не довелося грати матчі стадії плей-офф, оскільки претенденти на медалі достроково вирішили всі свої завдання за підсумками трьох етапів. Титул найсильнішої команди України захистив запорізький «Мотор». Команда Гінтераса Савокіноса виграла обидва матчі третього етапу проти Академії гандболу та в підсумковій таблиці відірвалась від найближчого переслідувача на 10 пунктів, що було достатньо для того, аби забезпечити собі золоті медалі. Це вже 9-й чемпіонський титул запорізького клубу, який нікому не веде чемпіонство на внутрішній арені з 2013 року. В другий поспіль срібло в національної першості звоював гандбольний клуб «Донбас». Команда з Донецького регіону потрапляє в призи чемпіонатів України вже в 15-й раз. Нагадаємо, «Донбас» єдиний, кому вдалося відібрати очки в «Мотора» у поточному сезоні. На третьому етапі Суперліги підопічний Івана Кучеджі, граючи проти Одеси, перемогли в першому матчі 33-32, але зазнали поразки в повторній грі 30-36. Цей результат мав ключове значення для визначення володаря бронзи. Вона дісталась гандбольному клубу «Одеса», який здобув медалі чемпіонату України вперше в своїй історії. Команда Михайла Щукіна, взявши 2 очки у переможному матчі проти Донбасу, убезпечила себе від серії за 3-те місце проти Академії гандболу, 4-ї команди підсумкового заліку. 30-й ювілейний чемпіонат України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги завершився. Але крапку у гандбольному сезоні буде поставлено 17 та 18 травня, коли в Запоріжжі відбудеться фінал 4-го Кубку України. Цього разу, на жаль, без участі одеського клубу.
Минулого укенду фінішувала регулярна частина чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги. Одеські клуби – учасники цих змагань – завершували їм четвертим у поточному сезоні обласним дербі, яке відбулося на майданчику Южинського палацу спорту «Олімп». Для підопічних Олега Юшкіна ця гра вже не мала ніякого значення, оскільки одесити достроково втратили всі шанси на потрапляння до стадії плей-офф. А ось хімік ще мав можливість трохи покращити своє турнірне становище і піднятися на підсумкову шосту сходинку. Як і очікувалось, гра розпочалася під диктовку команди Віталія Степановського, яка сповна, скориставшись кадровими проблемами Одеси, впевнено виграла першу чверть 24-12. У другому ігровому відрізку баскетболісти юнінського клубу продовжили нарощувати свою перевагу і до великої перерви відірвалися від команди з Південної Пальміри вже на 24 очки – 51-27. Після 15-хвилинного відпочинку суттєвих змін на ігровому майданчику не відбулося. Господарі матчу продовжували диктувати свої умови, попутно збільшуючи свою перевагу. І хоча одеська команда трохи зуміла додати у своєму нападі після перерви, про повернення інтриги говорити не доводилося. Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу підопічних Віталія Степановського із рахунком 97-63, яка з урахуванням поразки столичного будівельника баскетбольному клубу «Запоріжжя» дозволила юлінському хіміку завершити регулярну частину чемпіонату на підсумковому шостому місці. Знаєте, таке впечатлення, що у ніяких ось зараз в роздівалці в голові мелькає основна фраза «ну, наконец-то». Так, як ми грали вторую, ну, після Нового року, було, так, якщо чесно, 2-3 таких хороших бойових матчів. Потім ми проіграли порядка 7-8 матчів в концовках. І останні, мабуть, 5 матчів, череда травм, ще якісь нюанси. Проігрываємо з двозначним счетом і ніяк перестроїти або вдохновити команду не вийшло. Сезон закончился, вот, да, можно признать, что он для нас очень неудачный, несмотря на то, что даже где-то в начале были неплохие игры, неплохо начинали, но постоянная смена состава, проблемы с тренировочным процессом, то есть зал, то нету, то строимся, то тренируемся, то наблюдаем. Сезон закончен, будем смотреть теперь только исключительно вперед и думать о том, что будет в следующем году. Химику поздравляю с победой и желаю удачи в плей-оффе. А по поводу сегодняшней игры, понятно, что мы и Одесса сейчас разные цели уже преследовали в этой игре, и для Одессы эта игра уже ничего не решала. Мы эту игру использовали, да, как тренировку, может быть, где-то максимальной интенсивности получилось дать всем ребятам поиграть. Что-то получалось, что-то нет, выиграли, молодцы, и сейчас уже будем готовиться к плей-офф, то есть это все надо забывать, и вот сейчас начинается уже, как бы скажем, самая основная, самая интересная часть чемпионата. Все подходят в разных кондициях, в разных, да, физической форме и так далее. Поэтому мы должны концентрироваться только на себе, на своей игре и сделаем все необходимое для того, чтобы добиваться максимального результата в плей-офф. Стадію плей-офф юрінський хімік розпочне чвертьфінальним протистоянням із Кам'янським Прометеєм, який фінішував третім. Перші дві зустрічі суперники проведуть в Кам'янському 14 та 16 травня, потім в місті Южне 19 та, можливо, ще 21 травня. Якщо для виявлення переможця цієї пари знадобиться п'ята гра, то вона відбудеться 24 травня у місті Кам'янському. Нагадаємо, що чвертьфінальна серія плей-офф грається до 3 перемог однієї з команд. Якщо учасники чоловічої баскетбольної суперліги тільки розпочинають боротьбу за медалі, то у вищій лізі стадія плей-офф вже у самому розпалі. Більше того, вже відомий перший фіналіст турніру, яким став баскетбольний клуб «Рівне». А ось хто складе йому компанію у битві за золото, стане відомий за підсумками другого півфінального протистояння, в якому зійшлися колектив «Старий Луцький університет» та баскетбольний клуб «Біпас Дюшор Одеса». Після двох матчів у Луцьку, у яких кожен суперник переміг по одному разу, команди переїхали до Південної Пальміри, де 12 травня відбулася третя зустріч цієї серії. Цілком логічно, що в рідних стінах одесити горіли бажанням закінчити півфінальну серію, яка грається до 3 перемог, на свою користь. Однак розпочали гру підопічний Дмитра Шаламова не самим кращим чином. Спочатку програвши першу чверть 11-17, а потім ще й другу 15-24.
Все це привело до того, що волиняни пішли на велику перерву, ведучи у рахунку в 15 очок 41-26. Однак з початком третього ігрового відрізку матчу одесити почали потроху скорочувати своє відставання, разом з яким зуміли повністю відновити інтригу. А в четвертій 10-хвилинці, за декілька хвилин до закінчення основного часу поєдинку, бійці навіть вдалося зрівняти рахунок 68-68, що призвело до дуже нервової кінцівки. Вирішальним в цій грі стала остання атака гостей за рівному рахунку 72-72. Унгурян завершив її китком з сирени, але влучно прибити йому завадив Анатолій Чолова. Відкритим залишалося питання завершення ігрового часу овертаймом чи штрафними виконання команди гостей. Після тривалої наради суддів на лінію штрафних китків все ж таки вийшов Унгурян. Першого влучного штрафного китка виявилося достатньо для команди з Луцька, аби виграти поєдинок 73-72, а разом з ним знову вийти вперед і у всій півфінальній серії 2-1. 13 травня між одеською «Біпу-Здішор» та баскетбольним клубом «Старий Луцький університет» відбудеться четверта гра серії, в якої підопічні Дмитра Шаламова вже не мають права на помилку. І на завершенні нашої сьогоднішньої зустрічі традиційно поговоримо про футбольні новини. Учасники чемпіонату України в першій лізі провели зустрічі 25-го туру. В його рамках одеський Чорноморець відправився до сусіднього Миколаєву, де на нашу команду чекало важке протистояння з місцевим одноіменним муніципальним футбольним клубом. Перший тайм цієї гри в цілому залишився за господарями поля, які більше володіли м'ячем і як наслідок більше намагалися атакувати. Однак до забитого голу справа дійшла лише одного разу, та й то посприяла цьому груба помилка голкіпера моряків Романа Підківки, який дуже невдало вибив м'яча на 40-й хвилині. У другому таймі підопічні Лібюзняка мали всі можливості для того, аби забивати вороти Чорноморця другий, а можливо, що і третій гол. Але замість цього, вже у компенсований час, миколаївська команда пропустила у власні ворота. На 93-й хвилині одесити унікнули поразки в цьому матчі завдяки влучному удару Артура Авагімяна. 1-1. Так як складалася гра, звісно, як положительний результат, але якщо б мені перед игрой сказали, согласен ли я на ничью, я бы не согласился, конечно. В принципе, все. А по игре и по своей команде я могу сказать, опять очень беспокоит пропущенные нами голы, какие-то курьезные. Опять вначале пропускаем, потом приходится исправлять ситуацию. Я думаю, если бы мы не пропустили этот гол, игра бы развелась в другом направлении. Первое, что я скажу, это выражаем соболезнования городу Одессе за их утрату. Там ушел из жизни их легенда, капитан Нечаев. Поэтому от клуба, от города Николаева их выражаем соболезнования. Что касается игры, хочу поблагодарить ребят от лица главного тренера и поблагодарить ребят за самоотдачу. Спасибо им большое. Создали множество, много моментов, подвела реализация. Не дали создать Черноморцу ни одного момента. Что касается гола, не знаю, наверное, может не хватило концентрации, может еще чего-то и добавленное время. Втрата очок одеськими моряками у Миколаєві ніяк не позначилася на поточних показниках чорноморця в турнірній таблиці, оскільки всі найближчі переслідувачі підопічних Олексія Антонова також втратили очки. Тому одесити продовжують доволі комфортно відчувати себе на другій сходинці. В наступному турі Чорноморець зіграє у Волочиську з місцевим агробізнесом. Гра відбудеться у суботу, 15 травня. А цьому у нас все. З вами був тижневий «Коспорт». На все добре!